Що ж, друзі, на годиннику 7:37, а це означає, що ви вже і ми, ну, майже трішки, але скучили за тим, щоб у цій студії з'явився хоча б хтось новий, хтось свіжий, хтось креативний. Будь ласка, ми виконуємо ваше бажання. Друзі, як ми анонсували в нашому анонсі на початку ефіру, до нас сьогодні першим гостем завітав Андрій Підгурський, громадський активіст і також учасник міжнародної конференції молодих незалежних аналітичних центрів. Доброго ранку, Андрій. Доброго ранку. Раді тебе бачити. Насправді, ми вперше чуємо про таку конференцію. Так, тому я хотів сказати, розкажи, слова абсолютно нові. Ми просто на одній хвилі, так. Що це за конференція? В чому її особливість? І взагалі, де вона цьогоріч проводилась? Ця конференція інаугурувала, тобто відкривала фактично цю створення мережі цих аналітичних центрів. Суть в тому, що існують аналітичні центри, так як от в Україні, чи Разумкова, чи інші, які в загальному займаються в основному, скажімо, статистикою, пов'язаною з виборами, ці опитування і так далі. Звісно, ми знаємо, що якість тої статистики буває досить різна. Похибка досить велика. Отже, є попит, є потреба на те, щоб створювалися нові організації, нові аналітичні центри, які в основному формуються з молодих людей. І найважливіше те, щоб вони були незалежними, тобто політично незалежними, ні, незалежно від жодної політичної сили. Отже, така ідея з'явилася в Швейцарії, в такому аналітичному центрі Forhaus. І вони започаткували створення оцієї мережі Open Think Tank Network. Think Tank – це якраз от аналітичні центри, така назва типово англійська. В зв'язку з проєктом, який був реалізовувався в Україні раніше, «Моли змінить Україну», ми були в Швейцарії, виїжджали групою з Тернополя якраз. І так взагалі з'явився контакт з аналітичним центром, оскільки ми зустрічалися саме з Forhaus-ом. Їм дуже сподобалася ідея створення польсько-українського центру міжнародних відносин. Це якраз ми працюємо над створенням цього центру, це аналітичний центр. Тобто ти цю ідею презентував під час цієї конференції? Так, під час цієї конференції якраз презентував ті напрацювання, які в нас вже є, які є плани, які, над чим зараз працюємо. Отже, їм ідея дуже сподобалася, і ми продовжили цей контакт, і так от вони запросили мене на конференцію. Я представляв, єдиним представником з України був. На конференції було присутньо там 20 країн. Були в основні європейські країни, але були також такі екзотичні, як, скажімо, Іран чи Кенія. Ідея в тому, щоб саме донести якісну аналітику, якісний матеріал, і причому зробити це в доступний для людей спосіб, не такий, як це зазвичай, оскільки рапорти мало хто хоче читати, потрібно донести інформацію для людей якісно. Як аналітичні центри збирають інформацію? Бо для багатьох людей це уявлення зразу постає якась старша жінка чи старший чоловік з папочкою, які ходять по будинках, стукають у двері і кажуть, а скажіть, будь ласка, ви не хочете проголосувати за то-то-то-то? Тобто це має якийсь інший вигляд зараз, так? В загальному саме наш аналітичний центр не буде займатися жодною статистичною діяльністю. Тут там ані опитування, ані оце, що у нас наближається, скажімо, цей перепис українців і так далі. Ні, цим ми займатися не будемо, ми будемо займатися трошки іншою діяльністю. Наприклад, чому польсько-український, оскільки одна з ідей, ми хочемо займатися саме дослідженням тематики відносин польсько-українських. Тут і важкі теми, як Волинська трагедія. Історичні. Суперечливі такі моменти. Суперечливі та моменти, оскільки тут є найближча така прогалина, можна сказати, в якісному матеріалі. Дуже багато людей спекулює на різного виду пропаганді. І що робить нас, звичайно, досить чутливими. І, скажімо, люди піддаються впливу, скажімо, третіх країн, Росії. Маніпуляція. Маніпуляція, так. Ми хочемо це,
позбавити можливості маніпулювати в цьому, давши якісь якісні дослідження. Для цього ми залучаємо істориків з одної, з другої сторони. І хочемо це доносити максимально до широкої громадськості, тобто і в публікаціях таких, як, скажімо, книжки, опрацювання спільні, і якісь інфографіки, тобто те, що людям досить легко буде сприймати. Якась візуальна складова аби була. Так, щоб навіть ті люди, які, на жаль, не люблять читати, щоб могли це, цю інформацію зачерпнути. Але не тільки ця тематика, також тематика безпеки в регіоні. Тематика інновацій. Ми зараз працюємо над першим в Україні рапортом по інноваціях. Тобто робота кипить зараз. Де за цією всією інформацією можна буде стежити? Звідки черпати цю всю аналітику? Ну, невдовзі можна буде стежити, оскільки ми зараз в процесі якби формалізації нашого аналітичного центру. Є певні якби складнощі, які ми намагаємося побороти, оскільки створення польсько-українського центру це не так просто. Не так просто, розуміємо. Так, бо мусить бути і представництво в Польщі, і представництво в Україні. У нас є партнери наші в Польщі, ну, маю на увазі, наші експерти також в Польщі знаходяться. От зараз ми намагаємося якось це формалізувати юридично, щоб це було найзручніше. Працюємо також над домовленістю з УКУ, бо це також може фактично під впливом навчань, на яких ми були Good Leaders for Good Governance, УКУ робила для молодих політичних діячів і громадських. І там якраз також з'явилася ця ідея зробити такого, можна сказати, там понадпартійного політичного аналітичного центру, де, скажімо, ця інформація була найбільш би об'єктивною. Так що ну, робота кипить, сподіваюся, що невдовзі можна буде вже показати якийсь конкретний результат. Ми от сказали, власне, що аналітика в Україні не зовсім якісна. А якщо так поструктурувати, що не так з аналітикою в Україні? От топ-3 проблеми, наприклад. Заангажована? Ну так, заангажована. Топ-3 проблеми. Ну, перша проблема – те, що в більшості аналітика в контексті статистики, опитувань і так далі, вона ініціюється, ну, котроюється, наприклад, з партії. Тобто робиться на замовлення дослідження. Статистика є, звичайно, з одної сторони точною наукою, а з іншої сторони там є безліч можливостей маніпуляції. Вибирається саме ті показники, в яких хороший результат, або саме тих показників, в яких результат поганий. І, відповідно, сам ефект, він може бути різний. Тобто кожен аналітичний центр може це зробити по-своєму і буде виникати зовсім, може, протилежні речі. Тому, мабуть, ми і не будемо лізти в складову по опитуваннях, по статистиці, оскільки тих аналітичних центрів, які цим займаються, є досить. А ось, щоб донести людям саме інформацію таку якісну, там, чи контексту історичну, чи контексту актуальну, щоб люди могли якби критично аналізувати новини. Критично мислити. Так, аналізувати новини. Чи новини, чи якісь там фейк-ньюзи. Ну, це є важлива проблема і не тільки в Україні, в Європі. Та це взагалі всесвітня проблема, як на мене. Бо де буде якийсь такий певний простір для маніпуляції, одразу ж політики чи якась інша структура чи організація будуть використовувати цей момент? Ну, в Європі, в Євросоюзі досить серйозно підійшли до цієї проблеми. Там створився департамент по саме боротьбі з фейк-ньюс і іншими то, цього типу вкидами, і пов'язаний також з кіберзлочинністю. Оце також інформаційна складова. Тобто це ми все будемо також моніторити і ці найкращі практики намагатися втілити в Україні. Власне, під час конференції ти мав змогу почути і різноманітні проекти інших, так, людей з інших країн. Що особисто для себе почерпнули під час цього? Можливо, якісь такі фішки, які можна використати? Ну, найважливіша річ – це те, що завдяки тій створенні цій мережі є можливість більшого впливу. Тобто ідея в такому, щоб ця аналітика мала вплив на наших державних мужів, на прийняття рішень на горі. Бо не рідко також вони базуються на чи на неправдивій інформації, чи на недостовірних дослідженнях, бо, звісно ж, дослідження хтось замовляв і хтось виконував. Це є проблема, і тому якби
ця мережа має можливість, за рахунок того, як то кажуть, гуртом і батька добре бити, так. От, має можливість більше донести. Тобто є і спільні проекти, які, тобто є можливість дослідження вже розповсюджувати по цілій мережі по Європі. Тобто, відповідно, наприклад, створюючи якийсь аналітику в Україні україномовну, можна її перекласти. Ділитися нею з іншими. Так, це є, мабуть, найважливіша така складова цього впливу і донесення. Бо, звісно, аналітичні центри за кордоном, в тому числі в Америці, працюють досить добре, бо уряд замовляє їм дослідження в якомусь конкретному тексті, щоб в конкретній темі, щоб мати якусь якісну інформацію. Ця сфера в Україні не нова, але й не настільки потужно працює, як у Європі чи у Штатах. Завдяки чому? Завдяки підтримці міжнародних програм, завдяки гранта, фінансування. Як тут з фінансуванням? Так, ну, в нас є певні напрацювання в зв'язку з цими, навіть на цій конференції, фінансова складова і фандрайзинг, це також була частина. Одна з аспектів, тобто в нас були і навчання, залучення грантів, звичайно. Чому це працює за кордоном? Так, ну, демократичність ринку формує. Власне, це впливає. Тобто, більший доступ до грантів і, якби, ну, цей ринок більш сформований там. Відповідно, і комерційні структури і так далі, вони також зацікавлені в об'єктивній інформації, а не тільки в донесенні, скажімо, ми найкращі. От, тому і підхід там інший, і є можливість розвиватися для цих аналітичних центрів, і є якісний контент. Власне, сьогоднішня тема нашого ефіру така наскрізна, яку ми будемо продовжувати обговорювати із третім нашим гостем, це інформаційна гігієна. Як особисто від тебе порада, дійсно, як не потонути в величезній кількості інформації, яка нас оточує звідусіль, і вибрати, власне, це зерно правди з того всього сміття, яке є кругом? Так, я навіть таку, до речі, лекцію вів для студентів історичного факультету в рамках одних з навчань в Тернополі, саме про інформаційну безпеку. Ну, все дуже просто. По-перше, перевіряти, ну, як мінімум, декілька джерел інформації мусить бути. І ці джерела треба підбирати, звичайно, досить охайно. От гігієна – це хороше слово, бо тому що потрібно базуватися на джерелах більш перевірених, авторитетних, можна так сказати. І тільки тоді, ну, видно, що і, наприклад, з цим деколи буває проблема і в ЗМІ, бо закидується інформація і неперевірена. І часто неперевірено просто поширюється. Так, так що декілька джерел, достовірні джерела. Ну і, звичайно, ніхто не відключав мислення. Власне, критичне мислення. Критичне мислення. Тобто всю інформацію варто аналізувати. Варто подивитися, кому вигідно. Тобто, ну, це, звичайно, певний процес, але потрібно... І це вміння також потрібно виробляти, так, але... потрібно якось... виробити таку звичку, щоб кожну інформацію пропускати через себе і намагатися зрозуміти, так, хто, кому вигідно, чому і цей. Тоді буде набагато легше сприймати, знайти себе в цьому інформаційному полі. Зрештою, так, про це потрібно пам'ятати, друзі, цю тему ми будемо продовжувати ще раз, нагадаю, з нашим третім гостем. Будемо говорити про інформаційну гігієну з Романом Вінтонєвим, який зовсім скоро до нас завітає. Сподіваюся, його потяг вже прибув так до Тернополя. А наразі тобі, Андрію, дякуємо, що ти сьогодні до нас завітав. Спасибі, що розказав нам про щось нове. Тепер ми знаємо, як працюють аналітичні центри і що з ними не так. А ми продовжуємо прокидатися з файним ранком, і у наступ в рубриці ми дізнаємося, а чи все знають тернополяни, чи все знають українці про різноманітні колоритні словечка і колоритні фрази, які побутують в нашому мовному середовищі. Отож, рубрика «Це знають лише українці».